На кожному уроці навчання відбувається по-різному. Інколи ми рухаємось уперед, інколи вбік, а часом зупиняємось. Зворотний зв'язок допомагає побачити загальну картину. У цьому відео ми подивимось, як зворотний зв'язок підтримує навчальний поступ. Зворотний зв'язок працює найкраще, коли є частиною постійного діалогу, а не разовим коментарем. Він розвивається безпосередньо в процесі навчання. То як виглядає ефективний зворотний зв'язок на практиці? Зосередьмося на кількох ключових ознаках. По-перше, конструктивний зворотний зв'язок допомагає учням побачити, що вже вдається, і над чим працювати далі. Коли він чіткий і пов'язаний з навчальними цілями, він задає напрям і не демотивує учнів. Важливі також вчасність і доречність. Зворотний зв'язок найкорисніший тоді, коли учні можуть застосувати його одразу і коли він безпосередньо пов'язаний з тим, над чим вони працюють зараз. Навчання – не односторонній процес. Коли учні відповідають і ставлять запитання, учитель бачить, що зрозуміло, а де потрібна додаткова підтримка. У цифрову епоху допомагають прості інструменти. Вони спрощують обмін зворотним зв'язком і повернення до нього з часом, не ускладнюючи процес. Тепер перейдемо від ідей до дій і розглянемо кілька практичних інструментів. Кожну з них можна адаптувати до свого предмета і навчального контексту. Знайди відмінності – це вправа, у якій учні порівнюють два зображення з навчальної діяльності. На одному – приклад вдалої практики, на іншому – те, що потребує покращення. Помічаючи і обговорюючи ці відмінності, учні краще розуміють питання безпеки та якості і замислюються, як застосувати це у власній роботі. Скрам для професійного навчання – це коротка групова активність, у якій учні регулярно діляться поступом, труднощами та наступними кроками. Під час кожної сесії учасники по черзі коротко звітують і дають практичні поради, допомагають одне одному зрозуміти, як рухатися далі. Учнівські виставки для автентичного зворотного зв'язку дають змогу учням презентувати свої роботи наприкінці проєкту та отримати відгуки від однокласників, учителів і спільноти. Готуючись до виставки, учні враховують зворотний зв'язок, доопрацьовують роботи і готують їх до публічної презентації. У колах наставництва учні працюють у невеликих групах, підтримуючи одне одного через спільну рефлексію та зворотний зв'язок. Кожен по черзі ділиться своєю метою або викликом, а інші відповідають запитаннями, порадами чи власним досвідом. Слухаючи різні точки зору, вони отримують нові інсайти та чіткіше бачать свої наступні кроки. Структуроване опитування залучає учнів до роботи та допомагає перевірити розуміння в процесі навчання. Запитання йдуть крок за кроком від простих до глибших, допомагаючи вчителю вчасно скоригувати урок. Учні залишаються активними, а їхнє мислення стає помітним. Ці активності вбудовують зворотний зв'язок у навчання, допомагаючи ухвалювати рішення і підтримувати гнучкість процесу. Форма – малі кроки до великого результату.